Оптимізація маршрутів у Вінниці продовжується. На двох найдовших напрямках мерія планує замінити спринтери на більш місткі та безпечні богдани. Ну а водіям маршруток, які через це втратять роботу, пропонують працевлаштуватися у Вінницьку транспортну компанію. Більше знає наш Вадим Потатуєв. Автобуси проти спринтерів. З вересня за маршрутами 19А та 20А працюватимуть лише електротранспорт та «Богдани». Це два найдовші напрямки в міській системі пасажироперевезень. Прибрати з них маршрутки у мерії вирішили задля безпеки та комфорту людей. Ті маршрути, які у нас, маршрутні таксі, які у нас їздили по маршруту 19А, звісно, вони вже там працювати не будуть, здійснені перевезення не будуть. Ми залучимо автобуси великої пасажирової вмістимості в кількості 5 одиниць. Ось. Те ж саме у нас буде і по маршруту номер 20А, але ми там залучимо 3 великих автобуса і 12 автобусів середньої пасажирової вмістимості типу «Богданчик». Сьогодні на цих двох маршрутах працює більше десятки бусів. Після реорганізації їхнім водіям пропонують працевлаштування у Вінницькій транспортній компанії. Там наразі є 30 вакантних посад. Сьогодні заробітна плата на великому автобусі 4200 гривень. Середня заробітна плата по підприємству 3,5 тисячі гривень. Будь ласка, ми запрошуємо всіх в нашу транспортну компанію, яка є сучасна, яка оновлює свій парк і перспектива робочих місць і роботи на довгі роки. Скажу так, що у нас сьогодні є соціальний пакет в нашому підприємстві, вони отримують і відпускні, вони отримують медичне обслуговування. Оптимізація маршрутів на цьому не завершується, говорять у транспортній компанії. Сьогодні цим питанням займаються фахівці Вінницького політеху. І цілком можливо, що незабаром ще на кількох напрямках маршрутки поступляться більш містким та безпечним автобусам. Вадим Потатуєв, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».